Як не захворіти на ковід чи інші вірусні болячки, або щонайменше без ускладнень перенести захворювання? Відповідь банальна і досить проста – зміцнювати власний організм. Можливості для цього вистачає і без відвідин аптеки. Лікарські трави. Трава іван-чай. З давніх часів її заготовляли, де в деякі часи займала доволі навіть бюджетно содержащий момент в країні. Цей чай зараз трошки призабувся, але відновлюється. Іван-чай – справжній еліксир здоров'я. Як пояснює чернігівський травник Олександр Хорошок, іван-чай – це скарбничка вітамінів і мікроелементів. Покращує складові крові, допомагає від стресів, безсоння. Нормалізує артеріальний тиск. Всі обмінні процеси в організмі людини. Гарно впливає на імунітет. Особливо корисний і, найголовніше, безпечний ферментований іван-чай із вітамінним комплексом. В состав входить це кландайк вітаміну С, це смородина, листя смородини малини, листя черніки, плоди шиповника і черніки. Ми додаємо зібрану в лісі айву, кландайк вітаміну С і також додаємо цей состав плоди шипшини, ось такого характеру. Ферментація робить використання іван-чаю безпечним для щоденного вживання. Також вона розкриває всі корисні якості цієї рослини. Процес ферментації научно звучить розщеплення міжклітинного пространства, а в народі це називають прив'ялення трави. В іван-чаї проходить два етапи ферментування. Перший етап – це коли дотримається 8 годин на протязі 60 градусів. Це перший етап ферментування, а другий – на протязі 2 годин вище 100 градусів. Загалом увесь набір вітамінного комплексу спрямований на насичення організму необхідними вітамінами та мікроелементами, що стимулюють захисні властивості, тобто імунітет. Проте окремі складові такого чаю мають і свої особливості. До прикладу, сушене листя та ягоди – черниці. Унікальність її виходить в тому, що ці листочки черніку ще й понижають рівень сахару в крові. Це дуже актуально. Чому? Тому що на сьогоднішній день Україна займає доволі високу ланку при лікуванні сахарного діабету. Тож, як пояснює Олександр Хорошок, природа сама дала нам можливість захиститись від бактеріальних та вірусних атак, тобто бути здоровими. І нам залишається лише вчасно та з розумом використовувати цю дану Богом зелену аптеку.